То що ж, привіт, друзі, і наші мандри Україною продовжуються. Ми пізнаємо Україну, показуємо для вас Україну таку, яку ніхто не показує, блін, яка нам цікава. Це не тривіальні, не банальні маршрути, де ходять туристи. Ми ходимо такими місцями, де не зустріне жодного туриста. І тут взагалі нема що робити. На нас дивляться з такими величезними очима, коли ми тут біля супермаркету затарюємося провіантом на 3 дні. Позаду мене типова архітектура Сіверщини України. Тобто, як дехто з вас може догадатися, ми на Чернігівщині. Тому що ми хочемо пізнати всі куточки України, подивитися, наскільки є вона різна від заходу, півдня, центру, Поділля, всього. Нас завжди манила Сіверщина, адже Чернігівська область одна є з самих вимираючих в Україні. Нам цікаво показати, як вона живе, як тут живуть люди. Нам дуже цікаво, який в них побут, якою мовою вони розмовляють. І взагалі відчути цей дух. Дух древніх земель, що де дійсно звідки походила Русь. Тут жили самі ці князі, саме в цих лісах туди на захід народився Соловей розбійник, саме тут Ілля Муромець боровся з ним в цих лісах. Відбувалися баталії громадянської війни, Другої світової війни. Тут були свої атамани, які боролися за незалежність України, чи бодай принаймні проти радянської влади просто. Тут в 30-х роках було одне з найбільших повстань людей, підкошених Голодомором. Людей задовбав Голодомор, вони тут пішли на повстання, почали мочити комуняк. Ми це спробуємо знайти сліди цього всього, побувати в цих селах. Тож, за пригодами, туди чисто на захід, нас кілометр 50 лухих, дрімучих, непрохідних лісів. Вон 70 метрів перед нами ліс. Починається цей величезний лісовий масив. Просто, я не знаю, протяжністю 50 кілометрів на захід. Ну, очікуємо славетних, добротних хащів. І що неприємно мене дивує, ну це факт. Не знаю, може нормально для місця, тут близько до Білорусі, практично за лісом Білорусь. Але всі говорять російською мовою. Цікаво, як ми зараз в села знайдемо, що як там будуть говорити. Оцей районний центр повністю російськомовний. Це навіть не суржити, чисто російська мова з мінімальними вкрапленнями українських слів. О, лісовози, тут фігачать ліс, дивіться, який лісовоз валить. Яку він могутню сосну везе. Це дух! Вау! В принципі, за десь кілометрів 25 звідси сходяться три держави. Україна, Росія, Білорусь. Ось і мохи. Це вже птиця. Справді, такі? Це такий ліс офігенний. Це справжня дика Сіверщина, якою тут на конях ганяли княжі. Соловей розбійник в цих лісах, який та своїм свистом зривав одяг і шапки з людей, з перехожих, грабував всіх, які тоді мандрували в Московську державу на Київщину. Яка тоді ще? Московської держави не було? Не було ще. В Австрації Московська держава тоді, да. Просто десь там в північники, там в місто Володимир, руські міста тоді їздили, іду така. Своїм свистом зривав, я не вмію свистіти. Гарно. Там на Полесію, на Сіверщині, чи то не Сіверщина, а Дерев'ящина, да? Стояло древнє градище, селище, гніздище. Це перший населений пункт, до якого ми дотопали, поки що дуже цивілізовано асфальтованою дорогою. Ну, оці перші хати тут на Сіверщині, на Чернігівщині, не знаю, вони сільські. Ми війшли в село, нарешті починаються справжні сільські хати, подивіться, в них хтось живе. Ну, вони на мене якісь такі враження справляють, що я не знаю, мене емоції зашкалюють, ніяких слів, мені бракує слів про це сказати. Це, типу, дуже навпрочуд бідно, але наскільки це класно, якось автентично. Ну, це мені це цікаво, тому що воно для нас унікальне. Скільки їй років? Я хизу взагалі реально, скільки їй років. Але і ніхто живе, вон стоїть велосипед, це дерево, такі сруби дерев'яні і шви перемащені глиною, так? Тишина ідеальна. Дзен просто такий. І все рівнота і рівнота повна. І це тільки ми вступили в гніздище, до речі. Рідне село Соловія-Розбійник. А ще цікаво в цьому селі, тут частина цього села називається Шведське Городище, тому що під час Північної війни в цьому селі зупинялися шведські війська, і вони тут базувалися, типу якась база в них була в певний час. І десь тут якийсь такий топонім місцевий залишився, Шведське Городище, і там за переказами, ну, деякі шведи тут позалишались, поранені, ще щось. А от і покинуті хати перші в корчах. А можливо і ні, бо стежка потоплена. Так, як воно виглядає.
А от ми добралися до річки Смяч, головної водної артерії, яка пересікає весь цей лісовий величезний масив. Ну, виглядає, вона так болотянисто і пересохша, ця річечка. Тут трошки більше води з цієї мало. Дивіться, яка тут долина. Така дивна. Це не каньйонна долина, а така просто велика розлога долина. До речі, ця місцевість, Городянський район, тут була така непересічна подія в 31-му році, коли Україну накрив страшний голодомор. І саме в цьому регіоні, під проводом такого отамана, не знаю, тут в той час вже не було отамана, можна його отамана називати, там немає такої, яким Рябченко був, така історична постать. І він підняв тут величезне повстання селянське, тому що комуна настільки доконала людей, люди не мали харчів, цей проподаток, ну, все жорстко. І тут довколишні села, кілька повітів реально місцевих піднялося проти радянської влади до такого рівня, що з Чернігова ще звідкись були стягнуті війська. І Рябченкові вдалося їх переконати перейти на бік повстанців. І реально, типу, радянські війська перейшли на бік повстанців. Взагалі, типу, була загрозлива ситуація. Там розпорядження, чи ледь не особисте розпорядження Сталіна з Москви було. Залучили там навчальні якісь кадетські корпуси з Гомеля, з Білорусі, тут поряд Гомель. Вони приїхали на придушення цих повстанців. В цих лісах, це величезні лісові масиви, в цих селах відбувалися бойові зіткнення. Колись група цих повстанців в 31-му році, це було в червні місяці, вони йшли на Городенку, вони хотіли Городенку захопити, там чекістів повішати всі, нафіг розвалити. І вони десь тут зустрілись, прямо на цій річці великий бій відбувся з військами. Повстанці зазнали поразки, після цього тут багато було вбитих, після цього 174 особи було арештовані. Запам'яталась мені цифра, 174 зазнали ув'язнення. А доля Якима Рябченка невідома. Мені говорять, що він переховувався по цих лісах ще ледь там не до 40-х років, продовжує якусь боротьбу, або принаймні не те, що боротьбу, а переховування від радянської влади. От, пересуваючись лісовим масивом, ми доходимо до другого свого села. Студенець, який на дорозі трупляється. Дивіться, село офіційно Вікіпедія подає в селі 7 чоловік населення. І про масштаби цього села теж можна судити по ось цьому цвинтарю. Нічого згадується одразу поліція, Житомирщина, Рівненщина, де говорять могилки. Нас на Поділлі говорять цвинтар, тут всі говорять, певно, я навіть не знаю, як говорять, кладбище, що щось от кажуть. Десь який він маленький, цей цвинтар. І в нас старовіри роблять такі могили. От в Петрашах, ще щось, я знаю, з накриттям зверху над хрестом. І вони якісь такі піскові, вони не тримаються форми, дивно. Традиція цукерочок на могилках і яблук – це по всій Україні така. Швидше всього, це свободолюбиві люди були, які сюди в ці ліси ховались, да, жити в такій глушині, в дикості. Типа намагалися втекти від будь-якої влади, від цієї цивілізації, але ж тут важко жити. І вони були незаможні, точно, от не видно. Пригадую, на Поділлі оці сукілесні, які там цвинтарі. Усі величезні на Поділлі склепи, такі старовинні, польські, всякі, єврейські, тут подивіться. Цей хрест згниває там за 50 років, падає від нього. Від нього нічого не лишається. З 95-го року все, він, от знизу він вже весь прогнив. Дивіться, тут, а зверху все обсипається. Ну такий екскурс цими сіверянськими кладовищами. Теж цікаво по-своєму. Україну можна вивчати по кладовищах, бо в кожному регіоні різні абсолютно кладовища, різні хрести. Навіть в цьому відрізняються традиції. От насправді то, що попереднє село такої глуші важко було назвати, а тут ми вже попадаємо в... Я не знаю, ну там... В нас є глухі села, але вони... а тут просто аж відчувається. Якщо і живе десь там Кощій Безсмертний, знаєте, ці всі Баба Яга, Змій Горенча, то тільки в цих лісах. І тільки жителі таких сіл з ними борються. По-іншому я не уявляю, де вони можуть жити, ці всі чудеська древньоруських міфології. Добрий день. От нам дядько, що на мотоциклі сказав, що ви останній тут житель вже, да, лишились? Так. Да. Скорінний, да? Так. Да. Все життя тут родились, вирос? Так. Да. А як вас звати? Іван. Іван. А якого року? 39-го. А чим завжди тут займались люди, ви що? Типа гриби, чи що? Був же колхоз. А, тут в селі прям був? Так. Да. А скільки ж тут людей жило? Да, тут багато ж цього, усе ж було заселено людьми. Ну, чоловік 100 жило? Чи не було? Так, да, було 100 людей тут даже. І ви все життя тут в колгоспі робили, да? Я робив все. Корови, телят, паси, на трактор робив. Як, а у вас хоч електрика, тут все нормально, да? Постоянно є. А продукти де ви берете?
А он пошта привезе пенсию, вот той берешь. А, типа якийсь хліб, да, чи да? Хліб. Сигарети, да, як? Я куру. А, самокрутки? Свой самосаж. А тепер вже і не доберешся до центру, далеко, і автобус не ходить. А вас, ви тут все ваше село, ваші батьки, ви так отак говорили, у вас така мова сюди, так? Да. Більше якась руська-білоруська така, да? Близько до Білорусі, так? Ну, у нас яка старинна мова, старина, ні білоруська, ні... Ні українська, ні руська, так? Ні руська, так, ні українська. Яке змішане. Але ви нас розумієте, помніш, так? Ви дивитесь телевізор, радіо, так? Але, слухайте, ви коли молоді були, ви куди в школу ходили? У вас тут була школа, ні? Можав за 7 кілометрів. Пішком ходили? Да. Через ліс? Да. І що, ніяких вовків не боялись, нічого? Так, нас маса ходила. А, да? Да, світежар. А скільки ж вас звідси йшло? Скільки тут було дітей? Не скільки, чоловік 18 було. Добре. А якісь танці у вас були тут? Танці, дискотеки десь? Да, ні? Не було нічого такого? А як ж ви коли молоді були, як ви там? Свій пил. Я ходив, коли молодим був, Харобичі гуляти. Харобичі, так? Да? Це скільки кілометрів? А, це кілометр 18. У вас здоров'я було, так? Да? Так. Я где-то за 2 години це продалював все. А це ви ще викошуєте, да, самі? Руками чи? Бачу, у вас викошено гарно там. Ну, ще хазяйнуєте трошки. Да. Дрова. Да, нарубали. Нарубано, бачиш? А у вас тут... Сіно вон там у мене заложено. Що мені, куди мені треба? Сміли вже вон туди. Ні, от представте, давайте пофантазуємо. Якби вам зараз було 20 років, ви б лишились тут чи виїхали кудись там, в Чернігів, в Київ? Я тут би я став. Лишився? Да. Наче, ну, це ж ми з бабою тут живемо. Удвох, так. Да. Вона теж звідси з цього села, да, вашого? Ні. Десь... З Картовецького. А там ще там, є, там люди ще лишились, живуть більше людей, так? Да? Там теж один чоловік. Один, так? Да? А в Лютежі? А в Лютежі там, ну, это, як вам сказати, 4 двора, мабуть, короткі. О, бабка вас кличе. Сюди, що там таке? Скільки ще почекаєте? От, вам, виходить, до цивілізації, до ближчого магазину, скільки кілометрів? Типа, щоб дійти до... Магазину? Да. У нас нема магазину. Ні, а найближчий, скільки? Щоб от кудись дійти, щось купити чи якусь... А, купити десь 12 кілометрів. Це найближча цивілізація, так? Да? Так. Так не дійдеш. Оце то да. А люди живуть в Києві, ще щось на щось скаржаться. Не скаржаться. 12 кілометрів до цивілізації. Поки ви живі, село живе. Тримаєтесь, да. Все, це ключ. Колись людина завоювала ці ліса, тепер ліса назад. Все. А ви тут живете в цьому селі? Так. Нічого собі, у вас багато тут живе? У нас 5 і тут 3. А, дітей, типу? Так. А взагалі в селі скільки людей? 25. 25? Так. Нічого, як вам тут живеться, не скучно? Ні, ну, навіть таке. В одній сім'ї, бачите, у цих хати, там таке, так виходили ці діти б'ють. От село, в якому живе 25 людей, село Лютіж. І в одній сім'ї, от 5 дітей з одної сім'ї. То ж вони сказали, що? Так, да, і з іншої 3, 8 дітей на все село. І я кажу, вам тут не скучно? Він каже, та ні ж, на велосипедах хати. Оце ж ті дітки тут живуть. Вони, напевно, не кажуть, купи мені, як там, Макфрі чи як. Бо в мене колега на роботі працює, каже, ой, малий, каже, не хоче йти в школу, якщо я йому не куплю Happy Meal. Це ж до дідькової мами гарно. Тут цільний спокій. Тут дзен, дійсно, це про Непал, ще про що. Це якийсь український Непал. Тут навіть хвиль нема, тут дерева не хитаються, вітру. Ці люди всі такі, флегмати такі, ну так, так, так. Так собі говорять, да, все воно якось. О, дуже гарно. От як знов після цього не любити Україну? Ти куди не поїдеш, то стільки всякої краси офігітельної. Ну це озеро, це просто фантастика. В лісовій глуші. Thank you.
Що, друзі, другий день нашої подорожі. І вчорашній дитячий садок, то євротуризм закінчився, коли ми пройшли 25 кілометрів асфальтом, переважно із всякою ґрунтовими дорогами, тобто від села до села, ми вчора минули три села, а далі цей лісовий масив виглядає весь отак. Можливо, десь тут є якісь локальні дороги, яких ми абсолютно не знаємо, їх немає на картах, але припускаємо, що зараз нам доведеться ось так пересуватися. Ми зараз йдемо в сторону села Минаївщина, через ліси, від Лютіжа, від озера, озеро Чайне, де ми переночували. І попереду ось такий лісовий масив зарощі, де насправді можна зараз зустріти, думаю, і кабана, і вовка, і іншу живність. Це місцеві гори, напевно. Тут вищого нічого нема. Йдемо шукати зникаючі села України в цих лісах. Вони тут є. У нас попереду ще кілька сіл мінімум. Друзі, ми йдемо місцями, де панує тільки природа. Тут навіть тихо потрібно розмовляти, тому що ми бачили, що такі сліди лосів. Тут перед нами буквально ходив, думаю зустріти тварин, але поки що ми попадаємо в заповідник білих грибів. Дивіться, ми тупо йдемо, ми стали тако, в одного місця, дивіться. Любі друзі, дивіться. Раз, пацани тут все в білих грибах. Дивись в цю сторону. Взагалі офігітельний, да. Ну насправді да, таке це від берези викине. Є дві теорії, зв'язати з корінням або без. Або виривати. Прокручуючи, так? Да? Це 50 на 50 люди спорять. Таке остаточно і серед грибників немає теорії, як правильно поводити гриба. Ось, у мене вже в руках десь до кілограма грибів. Ось такі важкі. Це що в тебе, Володя? Це підберезовики, що чи все, як я розумію. У нас, в принципі, такі не ростуть гриби. Ми перший раз подумали, що це білі гриби, з емоцій вони так з вигляду виглядали. А це не білий гриб, це підберезовики. Або боровики, як їх називають. Вона нас на Поділлі вкрай рідко трапляється. Я можна поки що сказати в глибокому шоці від Сіверщини. В шоці хорошому. Наскільки ж тут неймовірна природа, оці такі. Старше покоління або любителі радянських фільмів точно згадають фільм «Сибіряда». От я сьогодні йду і зараз вже з хлопцем півгодини розповідаю про «Сибіряду». Кончаловського, фільм 80-х років. Там десь про Сибір, ну там є от дуже подібні краєвиди по природі, всякі болота. І так кілька десятків кілометрів. Дивіться, люди, одне місце. Раз – гриб. Два – гриб. Три – білий гриб. Чотири, п'ять, шість – білий гриб. Сім білий гриб. Це просто. Я в шоці. Що можна казати, да? І ми їх. А тепер ще ми свою торбинку відкриємо, яку це ми склали. Вона вже в рюкзаки не влазиться, ми від намета взяли. Вже таку типу, тему. Ми не знаємо, ми думаємо, в селі їх зараз поміняємо з комусь на хліб, бо у нас хлібу нема. Диви, що тут робиться. Я ще в житті так білих грибів не збирав, серйозно. Тільки бачив на Ютубі, що там збирають десь в Карпатах. Такі. Чисто білі гриби, ми навіть вже ті боровики викидаємо. Це ми зустріли мурашини і мегаполіс. Дивіться, реально найбільший мурашник, який в житті доводилось бачити. Шанхай чи Токіо таке мурашини. Хтось бачив більші колись мурашники? Минаївщина. Четверте село в вашій подорожі. Перше за сьогодні. Після лісової пущі кілометрів 8 булкання оціми. Нетрями збирання білими грибами попадаємо в Минаївщину. Бачите, як виглядає зникаюча Україна на Сіверщині. Це був дерев'яний будинок, розібрали, комін залишився, що такого ніде не бачу. А ось вулиця, типічна сільська вулиця, все з піска. Просто пісок, як на пляжі якомусь в Аркадії в Одесі. То там більше брудний огороди, тут завжди видно, ми що бачили розгорований город. Та він фактично так само виглядає. Може там пісок в перемішку з якимось гноєм трохи. От це покинутий будинок, де вже не живуть люди, не ще цілий. А фішка цих дерев'яних будинків, от наші глиняні будинки, якщо ти в ньому не живеш, він починає обсипається, валиться. Типу, часом тут там важко відновити життя потім. А тут, ну що тут змінилося? Ну він трошки всохся, тільки повибивали вікна. Ти візьмеш за шкло ці вікна, бери живе завтра, да? Теоретично. От
Ахіллесова п'ята цих поліських сіверянських хатів. Бачите, була пожежа і, напевно, там за... І думаю, за півгодини цей дах згорів. Далі людям вдалося врятувати. А нема? Нема церков. Четверте вже село наші, взагалі в селі, ні в одному селі, ні магазину, ні сільської ради. І все, так просто всі села складаються таку, з 20-30 хатів, по одна вулиця, нема навіть вулиці, у боки, нічого. І нічого там, адмін якийсь споруд, церков, ні магазинів, взагалі нічого. Просто все найближче знаходиться в Городні, це звідси кілометрів, що 20 з фігом. Живуть люди ж. Живуть, кохаються. На Будище і на Блакитні озера. На Голубі озера? Так, так. Понятно. Прямо, прямо. Коротше, кілометрів ще 18. Небагато, так. А ви тут родились, тут живете, так? Все вже так. В Мінаївщині, так? Це? А що, у вас ніколи ні церкви не було, ні магазину, ні сільської ради, нема, нічого? Нема, нічого вже. А як ж ви тут? Ми вже відносимося к Малашаві. А у них щось є, так? Раніше був магазин. От тут, я бачу, откуда видите? Я бачу оттуда. Да. Ми з лісу вийшли, ми йдемо з... А туди кудись, кудись, там болото там. А ми через болото йшли. Тут болото, там можете заблудити, там таке зараз. Ми не заблудились. Це ж воно починалося, ровчачком було вода раніше. Зараз воно в колодцях нема води. Усі підстанції б'ють. А тут у вас є діти, да? В селі? Чуть-чуть є дітей, да? Діти тут є в селі чи немає дітей? Четверо. Четверо дітей, да. Такі, що в школу. А всіх жителів скільки у вас тут? А? Скільки жителів в селі? 20? Я знаю. 30? Жителів до 30. Раніше було, коли от ці номера вишили, 23, да? У нас був 23, ось 22. Було 60. Не було міста навіть, де це. А зараз він все, заростає, гуляє, вимирає. Що думаєте, через 20 років нічого, 30 років? Через 30 років тут нічого не буде, так? Да? Так, да, може хто один буде, останок, що. Да. Ти доживеш, як прийдеш, подивишся. Білий гриб не треба. Ми хочемо, у нас нема хліба, нам ще два дні йти. Ми хотіли хліба, що можемо на гриби. Хліба дати? Да, а вам вам грибів дамо, білі гриби. Ну давай, хліб. В Олександровці магазин стоїть центральний. А ми на Будищі. Ми лишимо собі пару штук на вечір зажарити до каші. Ми будемо кашу варити на вогні. То ми собі 5-6 лишимо, щоб зажарити. А ці забирати. Ні, бери. Бери, бери, бери. Молоденьких їм жарить, так молоденькі, отакі, оставлю. Ви думаєте, ми не можемо поїхати до Кам'янця-Подільського, до Львова, чи в Карпати, по Горганах, в Мармаросах пройтись, чи в Буцький каньйон? Насправді можемо, це легко, туди їздять тисячі, сотні тисяч. І їх показали в інтернеті вже 25 тисяч разів, а нам то не цікаво. Нам цікавіше показати справжню Україну, зникаючу Україну. Оскільки туристів було в селі Минаївщина. Люди на нас дивляться, ми, напевно, перші за останніх тут 50 років туристи. І в цьому фішка наших турів і наших походів – знаходити ось таку справжню і зникаючу Україну, через якої через 10 років не буде. Заглянути всередину, інсайд, самий справжній, бути інсайдерами, проникачами туди. І глянути, що там, як там. А інколи знайти старі фотографії, зазнімкувати їх і показати вам. Цих людей, які тут жили, уявляєш? До речі, нема фоток взагалі поки що тут. Ну, да. На Поділлі ми так часу зустрічаємо фотографії в будинках. Гляньмо. Гляньмо за обрій. Край зупинився на мить. Став духом химерного краю. А ми рушаємо далі. Наступне село Будище. Колись були в Холодному Яру на хуторі Буда, а тут Будище. Бат. Справжні буддисти жили тут. Арії. Походження Всесвіту з України. І небо вагато і сили вогню. Друге село на сьогодні на нашому шляху. Ми через такий великий лісовий масив і потім напівпустельну місцевість, тут серед лісів якийсь такий гігантський оазис, напевно, в тисячу гектарів якийсь, да? Ну, сотні пару гектарів, такі, з маленьких сосен і з піска великого, якось нагадало ж Херсонщину, Олешківські піски, Михайло говорив. І ми вийшли на село Будище, де на 2001 рік 85 чоловік подається населення. Яке населення тут, ми ще не знаємо, що не бачили тут людей місцевих. І що бачите,
ми сидимо на такому прекрасному рівненькому асфальті. Якраз на рахунок цього асфальту тут є цікава історія. Читаючи в інтернеті, готуючись до цього походу, дещо про цю місцевість, вичитав, що всередині десь 2000-х, чи навіть на початку 10-х, раптово для місцевих жителів, кількох пенсіонерів, які тут живуть, почали сюди будувати швидкими супертемпами ідеальну дорогу. Це тут насправді дуже якісна дорога. По боках ось дуже бордюри зроблені, тротуари. І вона десь зроблена там аж від траси багато кілометрів. І всіх почали дувати, для чого глухе, вимираюче, безперспективне село будує таку величезну дорогу. І потім між місцевими десь почали просочувати слухи, що будується ця дорога на кошти Євросоюзу чи Америки, взагалі якісь націю, вони десь тут вирішили в цих глухих лісах, якими ми сьогодні мандрували, зробити сховище радіоактивних відходів. І, можливо, десь тут секретно й будувалося сховище, теж є такі припущення. Хоча, я думаю, місцеві, які збирають гриби, десь побачили, якби воно будувалося. Думаю, до будівництва таке не дійшло діло. Хоча, якщо щось хочете за секрети, можна так зробити, що ніхто не знає. А може сюди десь щось і вивозиться. Але думаю, що ще всього ні. І от тому це село має таку чудову, прекрасну дорогу. Радіоактивну. Будемо зараз шукати цю базу. Базу X-50. Якщо вона існує. 50, де кляті американці ховають радіоактивні відходи в нашій нині Україні. Колобанець. Бачите, яка проблематика? Колобанець. Тут зав'язано типу на дріт. Ну, якщо ми легенько зайдемо, подивимося і потім назад зав'яжемо. Думаю, нічого страшного не станеться, так? Да? Ого. Дивись. Скриня. Старовина тупо скриня. Насправді рідкість зараз залишилась, коли такі ще скрині. Ще років 10 назад, я пам'ятаю, ми ходили навіть по Поділлю, таких скринь з різьбленням було повно, просто майже в кожній хаті. А потім почали всякі колекціонери збирати, антикварщики десь вивозити там, типу, всякі в кафешки, в ресторанчики по містах модно. Ну це більш брутально, а є такі гарні. То їх зараз ніде не позовуть. Найдивно, що ця залишилась для мене. Ану. О, я все ж таки очікував більшого. Ну, все рівно це сам, поки що саме оці біла хата, яку ми знаходили. Вже другий раз таку штуку бачу. От в нас такого ніколи ніде не бачу. Взагалі, все припущення було, що шторка висіла. А може тут висушили якусь білизну? Ще щось. А, дивіться, якийсь в підлозі був тайнік, типу. Щось було сховано, бачите, зривали. Щось, напевно, люди якісь свої коштовності. Якийсь свій нехитрий крам там ховали. Не знаю, що в той час було там коштовним чи цінним для них. Ці місця, де Ілля Муромець здолав Солов'я-розбійника. Гніздище село, пам'ятаєте? Сам Солов'я-розбійник за Гніздище був. І во. Просто. Просто огонь. Картини. Проживала тут Дрозд Анна Ілічна. Ця скриня вже поярче. Це, напевно, ця бабця, що ця жила. Вона всі свої там кращі вишиванки, сорочки всі зберігала в цій скрині, да? Ні, все пусто, якісь журнали є. Якась документація, дивіться. У гаражі напротив храму 2 апреля 68-го года. Зайтун був скоріше пригородом Каїра, чим своїм і чим одним з його районів відіння. Це в радянські часи святе письмо отак передавали. Тобто це, почекайте, це навіть не Біблія, а це якісь... Типа, як святі писання, знається, це Боже Слово, типу, щось таке, знаєте, сторожова вежа. Сторожова вежа зразка 60-х років. Просто якісь військові. Це, напевно, хтось з синів або чоловіків. Хтось в цій хаті жив, десь служили в армії. Деякі окуляри мені. Говорять, що карти. Чи то час, чи це інші? Ні, то карти. Такі модні окуляри на рейв ганяти. Техностайл. Говорить Київ. Сьогодні о 18-й годині за рішенням Верховної Ради було прийнято остаточне рішення про декомунізацію. Розвернє. О, хлопці, я знайшов Криївку. До речі, читав, в Городянському, ми вже походу в Ріпинському районі, а в Городянському районі в 49-му... Ні, де
Городянський шарин? В 49-му році діяла підпільна група ОУН. Вони місцева дівчина тут з села, з цього району, не пам'ятаю, яке село, жила в Західній Україні, там попала німецька окупація. Під час німецької окупації вона повернулася сюди додому і привезла з собою подругу. Західнячку якусь, Франківської області, здається. І вони тут, ну, то час Станіславська область. І вони тут почали організовувати осередок підпілля ОУН. Загітували кілька там десятків людей, на свою сторону листівки друкували, розкидали їх по Городні кілька разів, потім по Рібках. На 50-й рік вони були заарештовані. Поїхали десь на Колиму. От село Будище поки що парадоксально з найкращою дорогою, де є асфальтова дорога, але кількість покинутих будинків тут зашкалює. Ми йдемо от вся вулиця. Перед цим ми фотографували, знімали, тупо, я не знаю, скільки вже 10. П'ята всі згорівші, закинуті, вибиті, розграбовані. І тут це вперша адмінспоруда, за яке це шосте село наше? Це фельдшерський акушерський пункт. Я навіть не знаю, чи він діє. Ну, якась є протоптана стежечка. Може, до цих кількох пенсіонерів сюди. До речі, 40 чоловік живе, до 40 чоловік в цьому селі нам ще сказали. Ми зустріли двох жіночок там. Та навряд чи він працює, тут заросло все барвінком. Але прекрасно, що його не розграбували, типу. Ці ставні відкриті вже відпадають, але всередині ще навіть висять оці тюлі. От коли згниє це дерево, впаде, або, не дай Бог, будуть оці тут степові лісові пожежі, як було на Житомирщині, це все з дерева позгорає тут. Спізнились ми. Років на 10. Ще подолали з десяток кілометрів цим лісовим масивом, вийшли в третє за сьогодні село Олександрівка. Найбільше, по теоретично, інтернет вказує, тут 364 жителя. Тут навіть собаки з'явились вперше за кілька сіл. Вже досі не було собак. Але курей ми так поки не бачимо. Тут взагалі нема чомусь на Чернігівщині курей в селах. Дивно. Ця хата привернула увагу. Не типова архітектура, не дерев'яна, або дерево ну, якоюсь глиною такою обтиньковано. Але саме цікаве, подивіться на ставні на вікнах і що на ставнями намальовано, зроблено. З дерева вирізані двоголові орли. Чому так? Що це за прикол? А вон хтось іде звідти. Зараз щось може нам скажуть. Добрий день. А у вас є магазин в селі? Є. А далеко? Далеко йти. А це звернула, бо всюди тут ці дерев'яні хати, ми стали фотографуємо вашу хату. Ваша виділяється на фоні. А що у вас за хата нас зацікавила? Десятки? Ви звертали, ви купували чи це ваша якась? Це да, моя, це я тут родився. Ви родились тут? А хто робив ці ставні? Це батьки ваші? Чи? Хто колись робив. Чи діди ще ваші? В 46-му році. В 46-му році робили, це батьки там, діди робили. Так. А якийсь клуб ще, щось сітка сільська? Кілометр, там асфальт як починається, от справа хата стоїть така. Розбита. Пан жив. Так там, от, а ще стара якась панська хата? Да. Нам казали люди, що ходять з цими, зміна. А завтра син приїде з цієї штуки. А, ходять теж тут? Так. І що, щось знаходять тут якісь? Нашов монету, нашов 1700-1800 годів царських. Російська імперія, так? Так, імперія. От я недавно, місяця півтора, нашов німецького солдата медальйон. Ось окопи, а тут, коротше, бой три дня шов. Зараз окопи, ямки, там ті снаряди, ну, видно, що. Так от тут три дня не воювали, солдати у нас на городі лежали, їх побили німці, коли відступали. Ага. Їх тоді стягнули, тут 70 чоловік, і тут десь з кілометрів похоронили. Так син накопав і пулі, там вони лежать, і різні ножики там. От я можу показати. О. Оце тут все накопано, так? Це німецький, по-моєму, пулемет. Вона ще... А, це пулемет у це? Так, да, пулемет. Це... Вона ціла прямо, да, так? Так, заряджена. А це ж з автомата або з німецької. Це треба або німецьке, а це треба російське. Те, що він накопав. Теж ж заряд. Оце ножик. Ножик, так. А що, він вже поганий, так? Що він... Да, вже... Це німецький чи ні? Ну, а це бритва. Да. Це от тут от, на горках нашу. Капець просто. Це, по-моєму, російське. Зайдіть у хату, гляньте. О,
Наша українська хаша. Це тут трошки ми у ліс по гриби ходили, да все так. Мати моя жила, так отак ми підтримав трохи по гриби. Це ще нічого не змінилось від вашої матері. З дитинства вашого майже нічого не помінялось, так? Ну, це така кота. Як було, так і є. Десь з яких 60-х років, десь. Ми його побілку трохи робимо, десь. Портрети, рушники вишити. От ото. Гармошка в мене є. Ви ще граєте, так? То мій батько, то мати, то сестра родна, що живає, а то там вмерла вже сестра. А радіо вже білоруське тут лови, ви слухаєте, так? Да. Да? Це ж білоруське. А українське тут не лови, так? Да? А, є теж українське, так? Закрилося, так? Щось тут треба пішов у лісу, то так устав, піду. Ні, це цікаво, що закривається, раз, закрилося. Так. Клас. Це добре, да. Так що, будете по 10 років? Ну давайте, просите вип'ю. Прикусіть же, що знаєте. Це я в Носовському районі, багато груш, так я надавив оце. Ну, зараз попробую. Із груш, так, що смати. На тиждень. У нас є, але ви послали, у нас є кусочок сала, да. Так у Ютубі теж буде це діло? Звичайно, подивіться, це саме головне. І що? Збирайтесь. Беріться по кусочку. Як вас звати взагалі? Григорій Борисович. Григорій Борисович. Дякую вам, що пригостили нас так гарно з Бринівніну. Булав, що ж зі собі? Хай живе Україна. Ну, це так, да. Парувало, да. Погадай хаті потрікали. Уже, щоб вам веселі було йти. Так що. Чистота води таки вражає. Це сама чиста вода, поки яку я в Україні бачу. Може, ми дуже зранку сюди прийшли, дійсно того кольору води ще такий не блакитний, не бірюзовий вода є. Адже темнота була. А от там зараз, я просвічуюся сонцем, вона вже прогрівається. Дійсно дуже гарно, бірюзово. Але холодно. Але ми полізем купатись. Бути тут і не покупатись. Всередині версії. Там холодно. Ліс, тиша, ідилія. Потріскує вогонь, десь вдалині трактор буде, лісники вивозять вогонь, і тут вогонь, кажу, вивозять дерево. Ліс. Ліс, і тут. Бездоганно. Йдемо тут до місцевих жителів, зустрічаємо, питаємо, а вас хоч, ну, тут зв'язок не було, поліція якась приїжджає в село, якщо щось, або там гаїшник, він каже, так, єдин раз було таке, приїхав гаїшник. Да вон де чого получила. Україна дуже різна. Україна дуже різноманітна. Вона в кожному регіоні відрізняється сама від себе. Але Укравтодор залишається Укравтодором. Большевик, здавайся. Доблесний германський солдат. Ха-ха-ха.